парни в компанії. Десь 1 березня запускаємо агрегат. Несення без водоаміаку. Ось так. Вона в колозі. Лапа працює. Холодильник Рейвен на такому Вортекс по 2 клапана. Три розподільники по кожному крилі центральному. Наші долота встановлені. Монітор в кабіні. Шакал компанії Фармаскан. Буде відбуватися контроль. Виливо. Саме не. Ось від кабіни має це все діло. Зараз будемо в полі пробувати. Нагрузка росте, фактично. Починає щось відкидати. Я ж, блін, і цих ідіотів знаю. Але колеса треба спустити. У нас десь за десятку переступало. Глибину сантиметрів 18. Такого трейлер. Також ми встановлювали ще з осені європейський комплект. Бачите, як це. У нас стик якраз виходить. 50 сантиметрів. У нас він був лапом 50. Потом. Вся краса Хмельницької області. Стикове у нас